можуть працювати на інтерактивній дошці, самі учні записи робити відповідні. Можна створити проблемну ситуацію, де учні самі можуть її вирішити, зробити відповідні висновки, аналізувати. За короткий проміжок часу надзвичайно об'ємну інформацію пізнавально можуть отримати учні від учителя, не зазначену посібнику. От побудова гарно, чітко все показує, які властивості. Ну, на графіках воно краще, а так писати не дуже. Ну і я можу здійснювати побудову графіка. Ми встигли використати її буквально протягом 2 місяців, тому що в кінці жовтня сталася в школі крадіжка. Невідомі, бо на сьогодні я не знаю, хто це зробив, розбили двері вхідні в школі і кабінет, де знаходився ноутбук, і скоїли крадіжку. На превеликий жаль, ми інтерактивну дошку як таку не використовуємо, але, слава Богу, залишився у нас проєктор, ми використовуємо проєктор і вже своїми ноутбуками дану інтерактивну дошку використовуємо просто як екран.